ласка, чому ти обрала саме Львівський державний університет безпеки життєдіяльності? Що мені подобається цей навчальний заклад, тут є факультет філології, і я мріяла поступити на військову. Поряд зі мною продовжувачка династії Михалік Наталя. Скажи, будь ласка, чому ти обрала саме наш навчальний заклад? З дитинства мені дуже подобалось військово, все, і дисципліна, порядок. І я не перша, в мене династії і військовий штат служить, структури ДСНС, і мені це з дитинства дуже близьке до душі. Чому ти обрав саме професію рятувальника? Тому що я вважаю, що саме професія рятувальника є благородною і на даний момент вона дуже важлива в нашій країні. Першокурсники урочисто присягнули України, вступаючи на службу цивільного захисту, складає присягу, присягає з високою відповідальністю. Слава українському народу!
рятувальника. Про те, що ви не пройдете її професію згодом свідомо, свідчить окремі звання, щоб стати гідним працівником служби порятунку. Бабуля Іван мріє бути схожим на свого батька Романа Євгеновича Васюку, який у 2008 році загинув при виконанні свого службового обов'язку. Усвідомлюючи, яке вагоме значення професії рятувальника для суспільства. Романюк Ігор, закінчивши школу, я вже чітко знав, що буду робити в майбутньому. Боротися за професію рятувальника, тому що це моє мріє з дитинства. І у нас, у нас, Херсонської області, щоб запобігти, врятувати чи допомогти президенті безпеки життєдіяльності. Гордійчук Ростислав з Івано-Франківської області радо вірувати до своєї мети. Як швидко, оперативно та самовідно пожежники рятувальники рятують людей і зломи. Ця професія виховує рятувати життя людей, майно країни та навколишнє середовище. Не маючи нації рятувальників, я впевнена, що щоб допомагати людям у біді. Бойко Мар'яна з Львівської області. Я обрала професію рятувальника, тому що вона об'єднує нас. Я судимо вчення в місті державі університету. Збереження життя, здоров'я і працездатності людей у процесі їх трудової діяльності. Сторожук Анастасія з Хмельницької області. Я обрала професію рятувальника. Цією машинкою мама посміхалася і казала, що цією професією можуть володіти. 15 років йшла до своєї мети. Я завжди захоплювалась людьми, які в будь-яку хвилину готові до вогню. Рятувати людей, гасити пожежі, боротися зі стихійним лихом, стався і обрав ту спеціальність, про яку приєм з дитинства. Тарабас Богдан з Львівської області. Кожного дня у світі стає катастрофа. Небезпека скрізь оточує нас. Наслідок на землі. Я впевнений, що це в моїх силах. Кубріков Микита з міста Миргород Донецької області. Я обрав проформі. Це мужній, сильний, чесний та порядний сіство. Також дуже потрібні фахівці, які добре розуміються на професії та засобах технічної захисту інформації. Безпеки життєдіяльності через те, що тут викладають освідчені педагоги, які навчають благородній та гуманній справі захищати. Бельцов Валерій, я прагну допомагати людям. Скажіть, будь ласка, що відчуває мати першокурсника? Ну, я в захваті від того, що дитина тут буде навчатися. І, звісно, ми переживаємо за дитину, але я думаю, що буде в нас все хорошо в навчанні. Поповнюючи один день, мати повинні яких бути обережним життя і свого громадян. Урочисто
університету, вивчати та примножувати славетні традиції навчального закладу, берегти честь і гідність студента Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, наполегливо працювати для добра своєї родини, українського народу, в ім'я зміцнення цивільного захисту країни. Клянемось! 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 Пане полковник, особовий склад першого курсу до присяги та урочистої клятви приведено проректор університету полковник Мовчан. Поздравляю вас! Щоденним життям і навчанням виправдати батьківські сподівання і довіру держави, захищати український народ від надзвичайних ситуацій. Дякую.
Ні, як то. Ну, освятити, звичайно, нехай грають гарно. Так, здоров'я всім. Вас Боже, пане слава. Одягнути вони. Українському народу неухильно дотримуватись.